В середу в парламенті, коли спікер поставив на голосування про створення тимчасової спеціальної комісії по розслідуванню офшорів, про причетності корупції голови Нацбанку Гонтарева і так далі, коли проголосувало ганебно лише 108 депутатів, чому ви не голосували? Я голосував. Ні, ви не голосували. Але чому не голосував Народний фронт? Чому не голосувало БПП? От що бояться розслідувань. Я кажу, що це, перепрошую, політичні там ігри будуть. Насправді, якщо це вам нема чого приховувати, так давайте створимо, давайте перевіримо всіх. І створимо комісії по тих списках, створимо комісію по списках. Давайте.